На виставку вишиваних картин майстрині народної творчості Ольги Юмаєвої запросили до виставкової зали музею історії Бердичева. Вишиваю ще з самого дитинства. Ще пам'ятаю, в школу не ходила. Мама вишивала рушники, чорним вишиє, нам кольорами позначить, яке вишивати. І ми з сестрою сиділи вже і вишивали. Це ще в школу не ходила. І так уже все життя. Від кількох тижнів до кількох місяців триває процес вишивання картини. Мабуть, найбільше – це наш костюм босих кармелітів. Місяців 6-7. Це я, мабуть, точно її вишивала, тому що вона досить об'ємна, хрестик дуже маленький і там є що робити. Ось ціла серія на релігійну тематику, ікони, так? Так, вже з цих трьох ікон, це мені вже, як кажуть, позичили на цих декілька днів, вони вже в церкві знаходяться досить давно. В П'ятигірці Свято-Хрестово-Здвиженській церкві я їм подарувала їх. 65 робіт пані Ольги можна побачити на виставці, ще 30-40 – лише на фото, бо їх, каже, переважно роздарувала. Однією із найвдаліших вважає вишиту картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Майстриня вишиває і нитками, і бісером. За роботою, каже, забуває про все на світі, тому частенько засиджується до пізньої ночі. Дуже багато хочеться вишити, це я просто познаходила картинки, а тепер треба буде час передивитися, вибрати щось з цього, там, мабуть, одне-два не буде, там буде багато, і знову розробляти схеми і вишивати. Впереді буде зима, буде часу багато, буде час для вишивки. Вже більше року, каже Ольга, вишиває лише обереги для захисників. Нарахувала 500 їх, та й перестала навіть рахувати. Допомагає донька Тетяна, яка з маличку пам'ятає маму за вишиванням. Завжди, з дитинства, і була маленька, і завжди вона вишивала і по ночам, і днями, якщо була час, наприклад. І мене вчила також з дитинства, і зараз вишиваємо разом з нею. Тобто допомагаю і картини, і обереги ми разом вишиваємо зараз для наших воїнів. Ось такі обереги ми останній час з донькою почали вже разом вишивати, тому що я одна не встигаю, хлопці просять і просять ще. Це оберіг, Боже, захисти. Лише приємні емоції викликає споглядання такої виставки, зазначають відвідувачі. Хочеться вірити в майбутнє, хочеться вірити в мир, в перемогу. Розумієте, кожна творчість, вона навіває нам щось на душу. Вишивка – це ж є теж одна з видів мистецтва. Так що я просто вражена працездатністю вишивальщиці. І вона є діапазон дуже такий широкий. Багато робіт своїх дарувала, багато робіт прикрашають якісь колекції приватних осіб, в тому числі і мене є її картина, яка дуже така цікава. Ми домовились про те, що наступна виставка Ольги Петрівни буде у нас в Житомирі, в обласній раді, на 4-му поверсі робіт нашої майстрині Ольги Юмаєвої. А виставка вишиваних картин Ольги Юмаєвої діятиме у музеї історії Бердичева близько 2 тижнів. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов. ТРК «Вік».